Привіт, це «Ідеї для оселі» і я, Андрій Альокін. Сьогодні, як і обіцяв, будемо вчитися монтувати на вікна тканинні ролети. Як це зробити правильно, знає генеральний партнер рубрики «Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Для вітальні ми обрали текстильні ролети. Вони не лише ідеально підходять за кольором, але їхні переваги ще й практичність і простота у монтажі. Переконаємося разом. Сучасні ролети кріпляться прямо на віконну раму за допомогою двостороннього скотчу. Власне, до комплекту вже входить і скотч, і кріплення. Якщо ролети заширокі для вашого вікна, полотно можна вкоротити за допомогою звичайних ножиць, а металеву трубку – за допомогою ножівки по металу. Наші ролети вже підрізані, тож починаємо. Бойовий арсенал на сьогодні – маркер, рівень, рулетка, двосторонній скотч, тримачі і система ролет. Спершу найголовніше – це правильна розмітка. Прикладаємо рулетку до вікна і розгортаємо її. Зверни увагу, в розгорнутому вигляді рулетка повинна закривати повністю скло. Маркером позначаємо місця майбутніх кріплень. Тут головне – точність і симетричність. Тож не лініться час від часу перевіряти якість своєї роботи рівнем. По вже підготовлених позначках закріплюємо перший тримач. А тепер другий. Щоб одягти систему ролет на кронштейни, особливих навичок не потрібно. Одягаємо і закріплюємо краї фіксатором. Готово. Ну а тепер саме час перевірити. Ну що ж, все працює бездоганно. Отже, ми все зробили правильно. За нормальних умов таке кріплення цілком надійне. Водночас користувач господарського форму застерігає. Влітку, коли дуже спекотно, двосторонній скотч може не витримати навантаження і розклеїтися. Тому він сам встановив і рекомендує нам з вами для надійності додатково зафіксувати тримачі конструкції за допомогою саморізів. Рекомендована суха чистка один раз на тиждень. Ні в якому разі не можна прати. Допустимо лише легке зачищування за допомогою щіточки та миючого засобу. Дякую, Іришо. Сподіваюсь, ви застосуєте отримані знання на практиці. Генеральний партнер рубрики – Національна мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». На сьогодні це все. Бувайте!